Ранок 12 березня у Миколаєві відзначився низкою дорожньо-транспортних пригод. Загалом в аваріях постраждало 6 легковиків, маршрутка та пасажирський автобус. Близько 9 ранку на перехресті біля квіткового ринку на Спаській Чері не розминувся з Ланосом. Водій останнього каже, що не помітив іншу автівку через розподільчий пристрій на стовпі, що загородив огляд. Приблизно в той же час на перетині Пушкінської та Шевченко зіштовхнулися Volkswagen та Hyundai. Причина аварії – банальне небажання одного з керманичів поступитися дорогою іншому згідно правил руху. На проспекті ж Богоявленському та Океанівській зранку автобус та маршрутка не поділили зупиночний карман. Обидва водії, вочевидь, поспішали зайняти вільне місце, при цьому нехтуючи взаємоповагою та безпекою пасажирів. На жаль, не обійшлося у ДТП без постраждалих. На перетині вулиці Космонавтів та 4-ї Повздовжньої керманичка Део не побачила Фіат, що повертав та врізалася у легковик ззаду. В результаті аварії травми отримала як сама жінка-водій, так і дитина, що сиділа поруч із нею на пасажирському сидінні. З місця пригоди її шпиталізували до обласної дитячої лікарні.